долучитися до всеукраїнського диктанту національної єдності, а власне підтримати те, що мова має значення, та й грамотність має значення, і перевірити власну грамотність можна 8 листопада об 11 годині, включивши ефіри українського радіо або телеефір Суспільного мовника України. Транслюватиметься диктант і на цифрових платформах. Для подолян і хмельничан є така нагода писати диктант у хорошій компанії нашої команди UA Поділля разом із прес-офіцерами усіх військових частин Хмельницького регіону тут, у Хмельницькому, на Володимирській 92. Так що ми запрошуємо. Цьогоріч текст диктанту буде згідно з новим правописом України. Писатиметься диктант 20 хвилин, і через 15 хвилин після написання диктанту сам текст диктанту буде оприлюднено, і тому можна буде звірити власний текст, власне, із тим правильним текстом, який зачитувався в ефірі.